Доброго дня, мене звати Артем Близнюк, я студент третього курсу навчально-наукового інституту інформаційних технологій. Я балотуюся на посаду студентського ректора університету Державної фіскальної служби України. Вплинула на рішення балотуватися на цю посаду незацікавленість багатьох людей у студентському самоврядуванні, небажання їх йти на зустріч студентам та студентським бажанням. Дуже прикро, але я часто помічав певну конкуренцію між гілками студентського самоврядування. Я ж планую змотивувати їх до об'єднання, адже в нас спільні цілі та єдина мета. Першими кроками на цій посаді будуть переговори з усіма гілками студентського самоврядування, визначення їх спільного напрямку роботи, організація різноманітних комунікативних заходів з метою популяризації нашого закладу. Я хочу створити дружній студентський колектив. Я хочу, щоб кожен студент був зацікавлений в розвитку та удосконаленні нашого закладу.